не повинні розмовляти мовою країни-агресора, яка напала на нас, вбиває наших людей, захоплює наші території. Через цю країну я тут, а не в своєму місті. Першим героєм соціального ролика про українську мову став Владислав із Мелітополя. Йому 21. Із-під обстрілів рашистів Владиславу із родиною вдалося втекти на початку травня. Відтоді хлопець волонтерить на Львівському вокзалі. Західної сторони вокзалу. Владислав із дитинства говорив російською. Вдома чи серед друзів українською ніхто не спілкувався. Та після нападу від мови окупантів хлопець свідомо відмовився. Перший тиждень було взагалі жахливо важко, тому що українська і російська мова хоч і схожі, але побудова речення все одно інше, через роди, через відмінки. Перший тиждень було найважче переходити. Перший місяць я адаптовувався і після першого місяця я вже почав більш вільно розмовляти. Жодного слова російською після 24 лютого. Таке правило тепер у Яна із Одеси. Раніше українською ніколи не спілкувався, а тепер легко співає пісні та читає на пам'ять кобзаря. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на країні милі. Я забув, що таке російська мова. Це для мене мова якихось свинособак, котрі взагалі не вміють спілкуватися цивілізовано з людьми, котрі взагалі не знають, що таке цивілізація. Говорити українською намагається і біженка з Донеччини Анна, хоча раніше за всі свої 48 років жінка нею не спілкувалася. Українською, тому що Україна, з Україною треба говорити по-українськи, розмовляти українською. Легкий, красивий, є красиві слова, що от кохаю. У Львові Анна з березня. Нещодавно її прооперували. Зараз живе в одному з міських гуртожитків. Найбільше мріє повернутися додому, хоча каже, вертатись нікуди. Будинок рашисти обстріляли градами. Я ніколи раніше не задумувався, тому що коли не було війни. А тепер я взагалі злий на всю Росію. І мені краще все, що було українське, і все по-українськи було. Тоді буде добре. Говорити українською сьогодні серед біженців стає модно, кажуть в обласній адміністрації. Росія показала своє справжнє обличчя. Відмови загарбників найчастіше відмовляються молодь та люди середнього віку. Аби їх підтримати, в адміністрації розробили проєкт, де кожен може розповісти, чому він перейшов на українську. Ця ініціатива є така сама важлива, як і перемога нашого українського війська на всіх фронтах. Коли ми переможемо і здолаємо російську мову, тоді не буде ні в кого ніякої ідеї прийти сюди і захищати якийсь русський мір, бо його вже тут просто не буде. Вивчити українську всім охочим в регіоні допомагають на спеціальних безкоштовних курсах. Заняття проводять онлайн. Відтак записатись на урок можна з будь-якої області України. Христина Ашанко, Анна Каменєва, Юрій Голубінка та Євген Камінський. Подробиці телеканал «Інтермарафон. Єдині новини» із вірою у перемогу.